Друзі, я вас всіх вітаю. Етер з мого офісу робочого, знаєте всі, да, де я працюю. Такий страшний агент російських спецслужб, страшний цей ЛНР-ДНР, який тут ЛНР-ДНР може рік попрацювати і всю купити, от він вдає себе, що він в трако. Ой, ця кава не дуже. Ця Тракстапова кава, вона це не Starbucks, але краще, ніж нічого. Друзі, звертаюсь до вас свого запасного аккаунту, тому що мені планшетик, де мій головний аккаунт, зараз треба буде дещо вам показати, продемонструвати. Ви всі бачите, які зараз пішли інформаційні хвилі, да? І навіть хвиля.нет теж підключилася. Ну, вони всі хочуть сплести собі мотузку, того мотузка, на котрому їх судова, я сподіваюся, да, що у нас є судова якась justice там в Україні, в Штатах, яка їх на їхньому ж мотузку повісить. І тепер навіть хвиля.нет написала цікаву фантастичну історію про мене, який я теж агент, і на цей раз я вже не сам, і мені це навіть образливо, а тепер я вже Саакашвілі таємно зустрічаюсь. І, ну, Саакашвілі, те, що Саакашвілі агент Кремля, це для цих людей вже аксіома. Для всього світу людина, яка є одним з головних ворогів Кремля, а в таких ворогів Кремля є сенатор Маккейн, наприклад, да, Майкл Саакашвілі, ще декілька політиків, так званих, як вони називаються правильно? Hard-headed. Тобто вони свою думку щодо Путіна, ну там хоч бий чимось по голові, вони не поміняють. Ну, українські так звані аналітики, оці фантазери, які отримали так звану освіту, і вся ця освіта у них пішла на те, що вони живуть брехнею, оперують брехнею, і на фундації брехні вони будують якісь теорії. І всі ці теорії руйнуються практиками. І, до речі, Путін і його зелені чоловічки, який організував Генеральний штаб Російської Федерації, це були практики. Вони прийшли, і всіх цих, хто розказував, та все нормально. Та ні, ну то нічого, що в Конституції написано, що не можна військові бази мати, а он Чорноморський флот Російської Федерації в Севастополі знаходиться. Та то нормально все. Та у нас гарантія, у нас Будапештський меморандум. У нас те, у нас все. Усі ці балаболи приходять практики. І те, що ці балаболи балаболили, потім все уходить, просто цю сторінку перевертають, ці практики забувають про це, що вони говорили. А цікаво почитати хвилю, там всі ці, що вони казали в 13-му, в 12-му, в 10-му році. Я думаю, ви зробите це завдання, бо в 12-му році, ви знаєте, в мене були тьолочки, покер і мотоцикли. В мене, я цих ідіотів не читав, і слава Богу, і може тому в мене залишився якийсь здоровий глузд і нормальний розум. Зараз хвиля вже у нас вступила в цю консорціум, чи як це назвати, тих, на кого я буду подавати в суд за поклеп, за спроби зруйнувати мою репутацію чесної людини. І я вже не просто Рустам Ташбаєв, я вже політична, якби публічна особа, і я не можу дозволити цим людям постійно, бо ці тумба-юмба, коли вони бачать світло, яке йде з неба, і вони не знають, як його пояснити, у них тільки про Кремль тоді йдуть розговори, бо більш вони нічим пояснити це не можуть. В них це біполярний світ, в них світ Антона Геращенко і пана Авакова, якою повинна бути, за їхньою думкою, Україна, да? А все інше – це Кремль. Все інше – це Кремль. Вони Маккейна скоро оголосять агентом Кремля. Трампа вони оголосили ще до виборів, ви пам'ятаєте, да? Вони все про всіх знають. Вони самі у нас розумні. І от хвиля, і там автор там указан. Ну це все йде. Щоб ви розуміли, що відбувається, це Народний фронт сильно захвилювався. До речі, БПП так не хвилюється, як Народний фронт. БПП побачило, що Порошенку Конгрес
конгресмени та те, що Ташбаєв там зараз намутить, може щось намутити страшне, то п'яті, ну, до закінчення строку це якби не заважає, ніхто там не збирається штурмувати Банкову. А от Народний фронт дуже сильно напрягся. Бо Народний фронт, один з його лідерів, пан Аваков, збрехав українській нації, що в поліції нема жодного беркута. А українська нація взяла і всіх пофейсово сфотографувала і побачила, що там купа беркутів. Бо якщо цих беркутів почати давити, то ці беркути почнуть розказувати про роль деяких політиків і посадовців під час подій на Майдані. І тому їх чіпати не можна. Логіка зрозуміла, да? Я думаю, і при чому тут Кремль і агенти Кремля? Ну, це треба їм одразу кричати: «О, Вовк, Вовк нападає!» І така, знаєте, така трещоточка дерев'яна. Ці сторожі ходили в середньовіччі. Да? «Вовк, вовки нападають!» Щоб всі ховалися, щоб ніхто не бачив, що це не вовки, а це вони. Зрозуміло, да? Тепер у нас пішла ще одна тема. У нас група людей, це Жердинський, Назар Мухачов та пан Шишкін, оголошують, це в них називається якось нова система, і ну, їхня група, вони роблять відео, вони там зібралися разом, вони 20 лютого, я бачив, як вони оголосили про Народний трибунал, вони це назвали. Зараз вони дуже цю ідею чомусь після Конгресу знову, ну, не те, що згадали, але щось вона так тихо-тихо була після того, як 20 лютого вони відеозвернені з Інститутської оголосили про це. І от пройшов перший трибунал, і знову вони згадали і почали дуже доказувати, що вони були першими. Що це не у Ташбаєва вони поцупили ідею, а це вони були першими. І, ну, слухайте, я на цей плагіат вже не звертаю уваги, чесно кажучи, бо в Україні це, ну, на жаль, з Росії, от всіх пострадянського піратські фільми, знаєте, да? Тобто в Україні всім чхати на копірайт, люди цього не розуміють. Дивіться, я по сьогодні ще не подивився фільм «Аеропорт». По сьогодні я його не подивився. Знаєте чому? Тому що коли я приїхав в грудні 17-го року, і ми з моєю дорогенькою йшли зустрічати визволених з полону, які прибували до Бориспільського аеропорту, фільм вже не показували. Ми пішли до кінотеатру, і фільм вже не показували. А дивитися безкоштовно я його не буду. От скажіть, да, який дурник, да? От скажіть, який це? Дивіться на цього Ташбаю, він дурний, він дебіл. Ні, я не можу дивитися цей фільм безкоштовно, тому що ці люди витратили зусилля, витратили свій талант, свою творчість. Я повинен подивитися цей фільм за гроші. Я його буду дивитися за гроші. Якщо я знайду DVD офіційне, не пиратське, я його придбаю. І я буду знати, що частина цих грошей піде тим, хто створив цей фільм. Ось чому Ташбаєв ще його не подивився. У багатьох людей ці питання етичні і фінансові, вони навіть не виникають. І оце є хвороба суспільства, від котрої я намагаюсь це суспільство вилікувати. Ну, як я можу? Своїм прикладом. Просто своїм прикладом. Я нікого не змушу нічого робити. Я вам кажу, хто я є, як я вчиняю. А вибір за вами. Чи бути зі мною і бути зі мною на одному цьому щабелі, да? Або жити якось інакше. Але кожного разу я повторюю, ваше життя інакше, вона довела до того, що ви зараз маєте. Коли у людей етичні норми на висоті, коли у людей розум, логічне мислення на висоті, коли люди не брешуть і не сприймають брехню, і одразу її викривають, одразу кажуть, ганьба на це, і не сприймають це взагалі, тоді суспільство матеріально живе краще, набагато. Це вже аксіома, це вже перевірено. Люди, які в брехні живуть і одне одному брешуть, все, вони йдуть вниз, вниз, вниз. Розуміло, да? І от зараз суспільна система у нас каже про те, як я розумію, що це Ташбаєв вкрав, може, в них, чи ще щось. Я не претендую, хто там в кого що. Потім Назар Мухачов також сказав, я бачив в коментах, що ну, люди питають, ви з Конгресом, ви підтримуєте рішення Конгресу або що? І вони кажуть, ну, Назар Мухачов конкретно каже, що я не підтримую, в нас інший погляд на приватну власність і що, щось там, ну, як державна власність, приватна власність і там деякі засоби. Я прекрасно це знаю, Назар Мухачов це був саме той патріот,
з яким я колись сперечався, і який не вірив в те, що немає жодної фабрики або заводу в Сполучених Штатах, який належить державі. І він сказав, що ти хочеш мені сказати, що навіть жодної атомної електростанції немає. І я йому почав знаходити всі ці електростанції і показувати, що вони в приватних руках. От. У нас погляди на приватну власність відрізняються. Я знаю, як повинна бути приватна власність, щоб країна стала багатою. А на мою думку, Назар Мухачов, він, коли він в своїх аргументах, коли ми з ним сперечалися, да, обговорювали це, він згадав капітал Маркса. Ну, я зрозумів, що людина навіть не знає, що це вважається псевдо наукою, псевдовченням на Заході, і це не вважається якимось матеріалом, на який можна спиратися. Бо життя доказало, що це була утопічна ідея. Добре. Про що я саме хочу сказати? Дивіться, в мене є планшет, яким я користуюсь. І це, хто розуміє, що таке Apple Products, вони зараз всі зрозуміють, про що я кажу. Дивіться, це Apple iPad Pro. Придбаний десь, я не знаю, 2 роки тому. Новенький. Вони тільки вийшли. Я замовив ще до того, як вони з'явилися в магазинах. У мене один з перших, який тільки розсилали. В грудні, здається, 15 року я його отримав. В ньому є на твій Apple ID записані всі, знаєте, там музика, все, що ти пишеш, це все йде в клауд. Знаєте, що таке клауд? Хто не знає, клауд — це хмарка, облачко. Це такий сервер Apple-овський, і він захищений, і він лише на твоє Apple ID. Тобто в тебе твій як профіль в Фейсбуці, да? Розумієте? Як свій, хто не користується, просто пояснюю, бо у багатьох людей Android, а у багатьох взагалі нічого нема. От. Коли ти створюєш Apple, то ти там прив'язуєш навіть свою кредитну карточку, ти там купляєш всі ці аплікейшени, які платні, ти безкоштовні качаєш. Зрозуміло, да? Тобто ID. Твоя Apple ідентифікація. Так от, на цю Apple ідентифікацію всі документи, які я складаю, вони йдуть в клауд. І якщо я відкриваю документ, там показується, якої дати було останнє редагування цього документа. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли відносно плагіатів і відносно того, що я вважаю, багатьох людей в Україні, вони, на жаль, є політичними банкрутами, бо вони капітал Маркса і ще щось, і більш нічого там нема. І тому придумати навіть щось вони не можуть, тому що в них немає навіть досвіду, щоб побачити, як інше, хоча б сплагіатнічити це у американців, наприклад, чи ще в когось. Бо ці люди, вони обмежені в своєму інформаційному просторі, і в них немає таких можливостей. Добре, що я хочу тут показати? Я хочу тут показати просто приблизно, щоб ви розуміли слова «Український народний трибунал», коли перший раз було застосовано в документі, який я складав. Я зараз дав завдання нашій інформаційній групі, і також прошу всіх, хто може їм допомогти, спробуйте продивитися мої етери. Я знаю їх багато, і вони дуже довгі, і я за це вибачаюсь. Спробуйте продивитися мої етери. Я думаю, треба починати дивитися з липня, серпня та вересня місяця 2017 року, минулого року. Починайте звідти дивитися. І просто мені цікаво, коли ви знайдете то відео, де я вперше кажу про Український народний трибунал. І я там обов'язково повинен був сказати також про Конституційну кримінальну комісію і таємну екзек'юту. І ще хочу всім сказати, що кожен, хто каже про якийсь трибунал, цікавтесь у цих людей, а яким чином вироки цього трибуналу будуть впроваджуватися в життя. Бо теорії ми можемо набудувати багато. А хто буде виконувати вироки? Ну, деякі люди пишуть, нічого, ми зробимо заочно, а потім колись другі страни показали, що це покарання, воно неминуче. Но я не думаю, що Україна відноситься до цих країн, тому що, ну, той же Кучма, той же Гонгадзе справа, да, я щось там не спостерігав ніяких покарань, і я дуже в цьому сумніваюсь. Тому ідеї, які кажуть, от ми заочно зараз робимо вироки, а от вони вже нікуди не дінуться в майбутньому, я в це не вірю. Не вірю, і я вважаю, що це, ну, давайте заочно вам зарплату будуть давати. Вам же зараз гроші треба, правильно? Давайте все будемо робити заочно. А що? Лікувати вас заочно. Ну і карати будемо заочно. Зрозуміло, да, ідея? Дивіться, я хочу зараз, щоб ви подивилися. Це мій iPad.
Він мій. Ну, як доказати, не знаю. Ну, дивіться. Це Notes. Натискаю пальчиком. Notes. Ой, щось відкрилося. Давайте я закрию. Ладно, я не буду закривати. Дивіться на дату. Вам повинно... Написано, знайдено в мережі. Знаєте, чому написано, знайдено в мережі? А щоб посуду ніхто до мене доколупатися не міг. Знайдено в мережі. Ну, в мережі ви це ніде не знайдете, я вам одразу кажу. Дивіться, яка дата, да? September 11, 2017 року. Навіть час стоїть 11:15 вечора з американським часом, який, та зона, в якій я на той момент був. Що ми тут читаємо? Рівень таємності нульовий у ОНУПА. Ці назви нічого не мають. Це все, що я написав, знайдено в мережі, ОНУПА, все це для суду. Якщо хтось потягне мене в суд, я скажу, а я знайшов це в мережі. Ну, я вам гарантую, що в мережі ви це не знайдете. Наказ 21-27. Про загальну національну мобілізацію лави штурмовиків та скаутів-розвідників ОУН те УПА. Хто такий те? Якась загадкова особистість. Ну, ладно. У зв'язку з остаточними висновками, давайте я вам тепер зачитаю. У зв'язку з остаточними висновками щодо факту антиконституційної приватизації органів державної влади та державних силових структур в Україні групою фізичних осіб, що застосовують державні ресурси та державну монополію на насильство для тотального пограбування населення та геноциду найменш захищеної її частини заради своїх приватних інтересів, наказую. Фінансових інтересів, да? Накази. Перше. Головний напрямок виконання спецоперацій та здійснення виротів Українського народного трибуналу з закордонних операцій та операцій на окупованих територіях перенести на територію, що потерпає від злочинного групування, котре приватизувало державні силові структури, державну власність та взяло на себе право вчиняти селективну справедливість та покарання невинних. Перший пункт. Головний напрямок виконання, да? Вироків чого? Українського народного трибуналу. Перенести з закордонних операцій та операцій на окупованих територіях на територію, що потерпає від злочинного угрупування. Бачимо, да? Далі читаємо. Другий пункт. Оголосити загальнонаціональну мобілізацію лави штурмовиків ОУН та УПА відкрито для усіх повнолітніх чоловік та жінок, бажаючих виступити за національну гідність, за справедливість, за концепцію немаручого покарання, за економічні та кримінальні злочини проти народу України, української нації та української державності. От така рука Кремля. Добре? Показує. Другий пункт, да? Оголосити, да, загальнонаціонально, да-да-да, проти народу України, української нації та української державності. Третій пункт. Забезпечити обов'язкове ознайомлення рекрутів з доповненнями до цього наказу у вигляді пам'ятки інструкції, що є необхідною для ознайомлення та невідхильного виконання усіми без виключно штурмовиками, скаутами ОУН та УПА та рекрутами. Слава нації! Читаємо. Третій, да? Забезпечити обов'язково. Да-да-да. Штурмовиками. Ну, цю... пам'ятку, інструкцію я вам показувати не буду, ви розумієте, бо там рівень секретності не нульовий. Хто там? Провідник, да, друг, да. Вервольф. О, ти бачиш, яка назва це? Хто такий Вервольф? Це такий перевертень, да? Це він здається одним, а насправді другий, да? Ну, смисл не в цьому, а в тому, що... Що у нас тут написано? Що у нас тут написано? Головний напрямок виконання спецоперації та здійснення вироків Українського народного трибуналу. Побачили, да? Дата. September 11, 2017. 11 вересня 2017 року, 11:15 p.m. Тепер дивіться, що я буду робити.
Тепер я роблю редактування. Ось, бачите, я відкрив. Редактор. Бачите, з'явилися клавіші. Роблю редагування. О, у нас тут пам'ятка. Ні-ні-ні, офіційний додаток. Ні-ні-ні, це я показувати не буду. Бачите, там офіційний додаток іде. Друг Вервольф. Неадекват. Неадекват. Всі видно? Провідник, друг Вервольф, неадекват. Бачите? Поміняв. Тепер ми, після того, як поміняли, закриваємо цю штуку і знову її відкриваємо. І у нас документ під назвою «Знайдено в мережі» змінився на 5:33 AM. Це час ранковий зараз в штаті. В якому я штаті, до речі? Ай, боже мой, в якому же штаті-то? А, Міссурі. Міссурі. Заблукав. Неадекват. І тепер ми відкриваємо і дивимося. І дивимося, яка тепер буде дата останнього редагування. 4 червня 2018 року 5:33. Шановні добродії, пані та панове, я зараз вам продемонстрував доказ того, що український народний трибунал в документах, в наказах було вже сказано, коли? 11 вересня 2017 року. Заява про український, не український, а якийсь там просто народний трибунал пролунала 20 лютого від людей, які називають себе громадським об'єднанням, чи що це таке, суспільна система, чи нова система, пролунала 20 лютого 2018 року. Я не буду казати про яким чином ця інформація або ця ідея взагалі потрапила до цих людей. Я думаю, що ви зробите висновки самі. Також ви, я думаю, знайдете відео, яке явно раніше 20 лютого 2018 року, де неадекватний Рустам Ташбаєв щось там лопоче про український народний трибунал. От і все. І такого, розумієте, дуже-дуже чого багато. Давайте я неадекват витру, бо я лише хотів продемонструвати вам, як працює облачко в Apple Products, да? І що там будь-які останні помітки все фіксує і ставить дату, коли це було зроблено. Тобто останнє редагування того наказу, з яким я вас ознайомив, сталося 11 вересня 2017 року. І зараз я документально за допомогою iPad Products, Cloud та соціальних мереж Facebook та прямого Етеру, який ви бачите, не вирізати, не поміняти, ні After Effects, нічого там не додбавити, марсіаніна з мене зробити неможливо. Який є неадекватний, такий є, і ви це бачите все в прямому етері. Я в прямому етері вам зараз продемонстрував авторство, да, ідеї про Український народний трибунал, яке датоване, ну, як мінімум 11 вересня 2017 року. Правда переможе. Правда просто переможе. А люди, які не навчили їх, що брехати це погано. Я не знаю, що робити з цими людьми. Я був шокований цією епідемією брехні, коли я потрапив в Україну. Я знав, що це буде дуже сильно заважати. Я не знав, що епідемія сягла таких масштабів. Брехати не можна, треба казати правду. Кажіть правду про себе, не соромтеся. Якщо ви водій, то ви водій, нічого страшного нема. І водій може придумати щось розумне. Розумієте? Пам'ятаєте, як вони казали? Ой, та він якийсь водій. Бачите? Це що таке? Це пихатість, це кастовість, це якесь зневажливе ставлення до інших людей. Вчіться всьому цьому новому, і все буде нормально. І мені не важливо, хто перше придумав ідею, аби ця ідея працювала. Мені не подобається, коли люди беруть ідею, яка задумалася як працездатня, а я вам можу навести ще один приклад. Ви знаєте, що таке НАБУ, знаєте, що таке детективи НАБУ, а тепер підіть і раді цікавості прочитайте пост Рустама Ташбаєва від, от можу поплутати, здається, 2 січня, 2 або 4, перевірте мене, будь ласка, від 2 січня
2015 року, де Рустам Ташбаєв викладає ідею створення майбутнього НАБУ, ще не знаючи, як воно буде називатися навіть. І подивіться, скільки вони там чого взяли. Але проблема в тому, що вони взяли не всю ідею, яка була проміркована працездатною, а лише деякі ознаки цієї ідеї, і цим ця ідея була зроблена непрацездатною. І в мене нема проблем відносно авторства, відносно хто перший придумав, мені ці медалі не треба, чи орденів. Мене цікавить насамперед, щоб ідея була втілена в життя і щоб вона залишилася працездатною. Але коли люди беруть і кажуть про якийсь народний трибунал, і при цьому абсолютно жодного слова немає про таємну екзекюту, про конституційну кримінальну комісію чи ще щось. І вони починають розказувати, що ні, оце ми вироки от наробимо, а там далі в майбутньому, да, хто? Ваші онуки будуть ці вироки виконувати чи що? Це люди роблять цю ідею непрацездатною. Або розмивають, да, розпиляють, або, як це називається, каналізація. Цих технологій дуже багато. Питання не в тому. Мені зрозуміло, що вони роблять. Я вам тільки що пояснив, що вони роблять. Люди, нова система, поважний Шишкін, Жердінський, Мухачова поважаю як патріота. Но люди добрі, ви повинні для себе з'ясувати, або ви з ідеєю, або ви тоді щось начебто заважаєте трошки. Ви трошки можете заважати, і не тільки трошки, навіть занадто. І тоді виникає наступне питання. Чи ви робите це тому, що у вас не вистачає розуму? Чи ви робите це усвідомлено? Тобто ви достатньо розумні, щоб робити це усвідомлено. Якщо ви робите це усвідомлено, то ну, не буду казати про руку Кремля, але щось тут не те. На цьому я дякую вам за увагу. Ми розвіюємо міфи, ми кажемо правду і ми йдемо. Не треба зараз чекати програми Бубенчика. Всьому свій час. Будь ласка, майте довіру. Я розумію, що довіритися дуже важко зараз. Майте довіру. Довіряйте самі собі. Довіряйте тому новому і світлому, що ми створюємо. Воно світле, бо якщо подивитися, як заворушилась темрява, а як все і вскрилося, то це заради тільки цього треба було робити цей конгрес, щоб побачити, хто насправді є справжньою рукою Кремля, тобто союзником корупції друга Путіна, це українська корупція, правильно? І як ці люди намагаються ці корупційний цей стан зберегти за будь-що. І вони не можуть, вони не здатні обговорювати ідеї, вони обговорюють особистості. Одразу звертайте увагу. Ташбаєв, вони обговорюють, коли я прийняв моє американське громадянство. Та я вибачаюсь, я ще у хвилі, у Романенка, чи цього автора статті, чи якогось там Тимчука, я ще не питав дозволу, коли мені після 18 років проживання в Сполучених Штатах на 10-му році мені отримати громадянство або на 18-му. Це моя особиста справа. Вам-то що до цього? Вони це обговорюють і вони кажуть, оце так ланцюжок вже склався. Розумієте, люди псевдологіки складають ланцюжки. Прийдуть люди, дії, прийдуть практики, і всі ці ланцюжки, вони просто розрушаться, поваляться. І все буде видно. І ви собі не уявляєте, яка купа людей ще долучиться. Ще багато людей, які просто не знають і не чули, і багато людей, які зневірилися. Але коли почнуться дії, а не заочні просто вироки, ви побачите, що буде. Ви побачите, що буде. Я вже бачу, як ми перекриваємо аеропорти, митні ці пункти, шляхи і все. Все це буде. Люди піднімуться і люди нарешті очистяться від цієї скверни. Від цієї пострадянської скверни, які називають себе патріотами України. Ну їх патріотизм лише в тому, щоб залишити статус-кво пострадянського безпреділу, беззаконня, безкарності тих, хто має посвідчення. А всі інші повинні оплачувати їхній лайфстайл, їхній засіб життя. Дякую за увагу. Я повинен працювати. Нам потрібні гроші. Правильно? І вперед, разом, до перемоги.